Надійна покрівля, яка ще й електроенергію генерує. У селі на Харківщині дах амбулаторії виклали сонячною черепицею. Це покриття, що працює як сонячна батарея. Його розробив український винахідник з Миколаєва, а харківська амбулаторія першою її використала. Чи вдалося заощадити на комірному, дізнавалася Світлана Шекера. Коли в амбулаторії села Руські Тишки заходилися капітально ремонтувати покрівлю, Європейський благодійний фонд запропонував сільраді спробувати зробити її ще й енергоефективною. Не залишатися з цим було б як глупо, да? От, тим більше, що прозвучала фраза, що це буде взагалі експериментальна сонячна черепиця, так називаємо. Вперше в Україні. Так, на південному боці даху амбулаторії поклали блискучу черепицю, яка ще й працює як сонячна батарея. Енергію сонця спрямовує ось у такий інвертор. Передає повністю свою енергію, зупиняє счетчик, скажімо так, і та електроенергія поступає вже всю систему амбулаторії. Ну, сьогодні, зараз, наскільки ми розуміємо, где-то около 6,5 кВт. Це повністю вистачає для потреблення всього здання цієї амбулаторії. Ця сонячна черепиця – український ноу-хау. Її розробив винахідник з Миколаєва Павло Река. А дане изобретение заключається в використанні сонячних пліток в ролі кровельного покриття. Вот, специальный алюминиевый профиль, это нам позволяет реализовать, соединяя солнечные панели в единое кровельное покрытие. В амбулаторії кажуть, покрівля надійна, не протікає. І показують електроприлади, які в сонячну погоду працюють винятково від черепиці. Два сухожирові шкафи, які можемо стерилізувати два рази в день. Бойлер, який обеспечує нас теплою водою. От, стомат-установка. І наші комп'ютери, світло. Кабінет фізіотерапії теж працює від сонячної енергії. За роботою свого винаходу Павло стежить дистанційно. Каже, якщо покрити такою черепицею будинок середніх розмірів, можна отримати станцію, що вироблятиме до 15 кВт-годин електроенергії. Станция 10-15 кВт, да, позволяет полностью и себя обеспечивать, и продавать по зеленому тарифу. Розробник запевняє, українська черепиця удвічі дешевша від європейських аналоги сонячних батарей. У Руських Тишках підрахували, за рік завдяки сонячній черепиці заощадять на електриці майже 100 тисяч гривень. І планують встановити ще й акумулятори, щоб користуватися сонячною електрикою увечері. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер».